Українська громада Австрії сьогодні зібралася з мирною акцією для того, щоб нагадати, що вже пройшло 5 років з дня окупації Криму Росією. І ми хочемо, щоб світова спільнота зрозуміла, що Україна буде боротися за кожного громадянина, що знаходиться в Криму на тимчасово окупованій території. Ми дякуємо Кримсько-Татарському ресурсному центру за міжнародну ініціативу, за світову...